Семеро людей постраждало в нічному ДТП у Бердичеві. Близько першої години ночі водій автомобіля УАЗ, рухаючись по вулиці Леніна в напрямку центру міста, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Ауді. Від удару іномарку відкинуло, і вона зіткнулася з припаркованою на узбіччі вантажівкою. В результаті ДТП до Бердичівської районної лікарні було госпіталізовано семеро людей у віці від 19 до 49 років з травмами різного ступеня тяжкості, серед яких водії та пасажири всіх трьох транспортних засобів. Чотири хворих у важкому стані ми забрали до себе в реанімаційне відділення, двоє хворих госпіталізовано в травматологічне відділення, одній хворій була надана амбулаторна допомога. Хворі, які знаходяться в реанімаційному відділенні, це хворі з важкою політравмою, це черепно-мозгові травми, переломи кісток нижніх кінцівок і закрита травма живота і грудної клітки. Хворі обстежені, надана невідкладна допомога. На даний час стан важкий, проводиться подальша інфузійна терапія, хворим протишокові міроприємства. Зараз хворі будуть дообстежуватись і будуть потребувати оперативного втручання. У міліції повідомили, що у водіїв автомобілів було взято кров для дослідження на вміст алкоголю. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження, в ході якого буде встановлено всі обставини і причини ДТП.